Василій Великий морально-аскетичні твори. Покликання до подвижництва. 1. Мудрістю своєю дивують накази царя підданцям його, але ще величніші й вагоміші його накази воїнам. Як кориться наказам той, хто намагається досягти високих щаблів військової служби, так само і той, хто хоче завжди бути служителем Христа, нехай постійно вслухається в ці величні слова. А хто хоче мені служити, нехай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій, Йо. 12:26. Де перебуває цар Христос? На небі. Туди й ти прямуй, воїне. Забудь про земний спокій. Жоден із воїнів не набуває маєтків, не купує землі, не займається торгівлею для примноження своїх статків. Бо жоден воїн не переймається житейськими турботами, щоб догодити полководцю. 2 Тим. 2:4. Існує він за державний кошт. Він не має потреби добувати собі харч, навіть задумуватися над цим. Двері кожного дому відчинені для нього, і турботи про житло не обтяжують його. У поході намет служить йому домівкою, спрагу вгамовує він водою, і сон його не знає надміру. Він зносить труди численних походів і нічних варт, потерпає від холоду і спеки, вступає в чимало сутичок, наражає себе на великі небезпеки, часто дивиться в очі смерті, але, славній смерті, воїн отримує справді царські почесті й дари. Під час війни долає він багато труднощів, однак безхмарний його життя в мирний час. У нагороду за звитягу й у відзнаку за славну службу воїна призначають на високі посади, цар називає його своїм другом, воїн удостоєний торкатися царської правиці, отримує дари з царських рук, керує підлеглими, може, маючи бажання, заступатися перед царем за своїх друзів. 2. Отож, воїне Христовий, візьми собі за взірець щось зі земного життя, але хай наснажують тебе вічні блага. У земному житті маєш зректися маєтків, суспільних обов'язків, жадоби багатства. Стань вільним, позбався від усього життєвого марнославства. Нехай ані потяг до жінки не зв'язує тебе, ані піклування про дітей не обтяжує тебе, не личить це воїнові Божому. Зброя нашого воїнства не тілесна, але зміцнена Богом. 2 Кор. 10:4. Не дай здолати себе тілесній природі, нехай вона не позбавляє тебе волі і не перетворює з вільного на раба. Не про те турбуйся, щоб на землі залишити по собі дітей, а про те, щоб піднести їх на небо. Зміцнюй у праведності і плекай своїх духовних дітей, прагни поєднання не у світському шлюбі, а в духовному. Нехай небесний наречений стане для тебе взірцем. Перемагай невидимих ворогів, протидій началам і владам. Ф. 6:12. Викоріни їх спочатку зі своєї душі, щоб не мали в ній жодного наділу, а згодом звільни від них душі тих, які, слухаючи слова повчання твого, звертаються до тебе як до наставника і захисника. Зупиняй мудрування, що повстають проти віри Христової. Словами праведності борися з нечестивими і лукавими думками, бо сказано: ми руйнуємо задуми і всяке піднесення, що надимається проти пізнання Бога. 2 Кор. 10:4-5. Над усе покладайся на руку великого царя, яка лише появою своєю здатна навести жах і змусити до втечі всіх ворогів. А якщо він захоче, щоб ти серед небезпек виявив хоробрість і забажає повести своє воїнство на битву з ворогом, то і тут будь нездоланним в усіх звитягах, сміливим у небезпеках, з готовністю йди з однієї землі в іншу, з моря на море. Сказано ж бо, а якщо переслідують вас, утікайте з одного міста до іншого. МТ 10:23.
Тож якщо притягнуть тебе до суду, і станеш ти перед можновладцями, і будеш змушений терпіти глум юрби, зустрінеш важкий погляд ката і почуєш його суворий голос. Якщо випаде тобі побачити жахливе місце твоєї страти, зазнати тортур і змагатися аж до смерти, не втрачай віри. Пам'ятай приклад Христа, котрий заради тебе все це витерпів, знай, що задля нього і ти мусиш пройти через це. У цьому буде твій здобуток, бо ти йдеш шляхом царя-переможця, який прагне, щоб і ти розділив його тріумф. Навіть якщо доведеться тобі померти, то неподоланим, бо, до кінця зберігши в собі істину непохитною, а відвагу в боротьбі за істину нездоланною, ти отримаєш найславнішу перемогу. 3. І перейдеш ти від смерти до вічного життя, від осуду людей до слави в Бога, від страждань і мук до вічного спокою серед ангелів. Світ не прийняв тебе як свого, але прийме небо, переслідували тебе, але понесуть ангели, щоб поставити перед Христом, і названий будеш його другом, і почуєш жадану похвалу. Добре, рабе гарний і вірний, МТ. 25-23. Воїне хоробрий, учню Господа, послідовнику прикладу царя. Я винагороджу тебе своїми дарами, вислухаю твої слова, бо ти послухався слів моїх. Ти будеш просити за спасіння братів, що трудяться, і разом з одновірцями, утаємниченими у святій любові, від царя приймеш причастя благ. Ти будеш радіти вічною радістю, увінчаним постанеш серед ангелів і під владою царя, пануватимеш над його творіннями і вічно перебуватимеш серед блаженних. А коли і після здійснення подвигів він захоче залишити тебе на цьому світі, щоб ти здійснив їх ще більше і багатьох спас від видимих і невидимих небезпек, то й на землі буде великою твоя слава. Шануватимуть тебе друзі, які вбачатимуть у тобі заступника, помічника й оборонця. Одні будуть утримувати тебе як доброго воїна, інші шануватимуть як мужнього переможця, треті будуть зустрічати і з радістю приймати, як каже Павло, неначе ангела Божого, неначе Христа Ісуса, Гал. 4:14. Такими є воїни Божі. Сказане стосується не тільки чоловіків. І жінки можуть бути воїнами Христовими, належати до його воїнства завдяки своїй душевній мужності, і їхня тілесна неміч не є перешкодою цьому. Багато жінок відзначилися не меншою мужністю, а є й такі, що прославилися ще більше, ніж чоловіки. Це ті, котрі поповнюють ряди дів, що сяють подвигами сповіди і перемогами мучеництва. За Господом йшли як чоловіки, так і жінки. І всі вони прислужилися Спасителеві. Оскільки великими і славними є нагороди, що очікують воїнство Христове, нехай батьки побажають участі в цьому воїнстві для своїх синів, а матері для своїх дочок. Нехай з радістю приведуть народжених ними, оскільки їхні діти удостояться вічних надій, а вони будуть мати заступників у Христі і добрих захисників. Не треба бути легковажними щодо дітей, не лякаймося, якщо вони перетрудяться, а радіймо їхньою майбутньою славою. Присвятимо ж Господеві подарованих ним, щоб і ми розділили славу їх, бо разом з ними і ми самих себе приведемо до Господа і присвятимо себе йому. Людям, які настільки мужньо і прекрасно борються, можна сказати словами псалмоспівця: «Ви благословенні Господом, що створив небо і землю» ПС 112:23. За них треба молитися, як робив це Мойсей. Благослови, Господи, діла їх, знищ гординю тих, що повстають проти них. Втор 33:11. Будьте мужніми і безстрашними,
Заради вічних нагород сміливо йдіть своїм шляхом в Христі Ісусі, Господі нашому, слава котрому навіки. Амінь.